Тільки за останні два роки в ДТП загинуло більше 5,5 тисяч людей. Травмовано понад 57 тисяч. Так що жорсткість правил назріло вже давно. Найпоширеніші причини ДТП – перевищення швидкості, водіння в стані алкогольного сп'яніння, недотримання дистанції, порушення правил маневрування та правил проїзду перехресть. На усунення таких порушень і спрямовані жорсткі заходи. Кабмін схвалив їх впровадження і скоро передасть документи для розгляду в парламент. Основне нововведення – значне збільшення штрафів. Так, за перевищення швидкості доведеться заплатити ні 510 гривень, а 3400. І при цьому всьому доведеться їздити не більше 50 км на годину. Это повышает ответственность водителей за те нарушения, которые они допускают. Если брать из практики моей как водителя, считаю все-таки, что необходимо меры ужесточать. Почему? Потому что зачастую водители уж слишком много себе позволяют, подвергая при этом опасности многих других участников дорожного движения. Зараз водій, який не має посвідчення, при затриманні виплатить штраф в 510 гривень. За новою ініціативою ця сума буде складати 10 200 гривень. Це прирівнюється к 3 мінімальним зарплатням. Якщо на тому ж піймають вдруге, сума вже складатиме більше 40 тисяч гривень. Досить часто на дорозі можна зустріти водіїв, які були взагалі позбавлені прав за порушення. Якщо нововведення вступлять в силу, то штраф з 510 гривень зросте до 20 тисяч. У поліції впевнені, це правильно. Водитель, который лишен водительских прав на год, не имеет права управлять транспортным средством. Хотя, как показывает опять же практика, водители это и совершают. И за это идет, в принципе, не такой уже большой штраф и не такая серьезная ответственность. Поэтому это принято во внимание, внесены эти предложения. Що стосується керування в нетверезому вигляді, то нові поправки пропонують заборонити використовувати до п'яних водіїв статтю 21 і 22 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за якими їх могли звільнити від відповідальності при малозначності порушення. І щоб судам вистачало часу на розгляд усіх цих адмінсправ, збільшать термін розгляду до 1 року. В случае, якщо не доработан матеріал не в повному об'ємі, його можуть вернути на дорозсмотрення і затем знову відправляється в суд. Крім жорсткості покарань за порушення, в МВС пропонують і заходи щодо попередження. Так, у відомстві хочуть видавати перші водійські права всього на 2 роки. Якщо новоспечений водій за цей час буде оштрафований не більш 3 разів, права продовжать автоматично ще на 30 років. В іншому випадку доведеться знову здати іспит. Законопроект тільки подали на розгляд і багато хто його вже підтримав, так що варто підготуватися до нововведення.